цей проєкт стосовно театрального майдану, він вже з 2008 року, це проєкт «Свариди», торговий центр «Магніт». І тоді Микола Ярославович був головою державної адміністрації, мені дуже імпонувало, що він підтримав мене, щоб ніяких робіт на театральному майдані не проводилося. Пройшло 7 років, і Романюк – один із ініціаторів будівництва підземного переходу і бутиків, стоянок, житлового будинку на театральному майдані і ще одної церкви на території собору. Втратимо майдан просто-напросто. І якщо окрім того житлового будинку ще почнуть робити там певні замінні роботи, ну я не уявляю собі, що буде з драмтеатром, собором, розриють великий котлован і буде як кафедральна 13 і знову будуть археологи винні. Далі, реальний проєкт ви бачили? Я бачив цей проєкт, поки він зараз проходить стадії погодження в Києві, в Держкультспадщині. І з такими темпами в Держкультспадщині дають таку приписку, погоджуємо за умови проведення археологічних досліджень. І як мені там проводити археологічні дослідження?